Рішення про зменшення тарифу до 1 гривні 79 копійок без ПДВ з'явилось на сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг 30 січня. Фінансовий директор «Івано-Франківськгазу» Дмитро Горбатюк пояснює, чому споживачі отримують платіжки із більшою цифрою. Тариф наш новий з 1 лютого, який є гривня 79 без ПДВ, підкреслюю, з ПДВ буде складати 2 гривні. 148 сотих. Округлюючи, це 2 гривні 15 копійок за 1 кубічний метр замовленої потужності на місяць. ПДВ, щоб не було всіляких там інсинуацій, ПДВ – це податок, який не лишається в розпорядженні підприємства, а сплачується нами до державного бюджету. Комерційний директор «Івано-Франківськгазу» Віктор Кедик каже, що за доставку газу повинні сплачувати абоненти, у яких споживання газу комплексне, але при цьому вони використовують мінімальну кількість газу або не використовують його зовсім. Дуже важливим, бо багато питань є, відмітити, що якщо у споживача в оселі є газовий опалювальний прилад, і навіть якщо він не використовується з якихось причин, бо споживач може жити на одному об'єкті, на іншому, газ використовувати виключно, приїжджати там і користуватись тільки газовою плитою. Все одно, якщо в оселі він встановлений опалювальний прилад, якщо він передбачений проєктною документацією, то мінімальний обсяг – це є 314 метрів кубічних на рік. За словами Віктора Кедика, щоб не сплачувати за використаний газ, необхідно змінити проєктну документацію та відключити газові опалювальні прилади. До слова, у січні за доставку газу розрахувалися 75% споживачів. Ще 25 боргують газовикам 102 мільйони гривень. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.